Тетяна Мисникова – перекладачка жестової мови першої категорії. Працює в Миколаївській територіальній організації нечуючих з 2004 року. Є авторкою наукової роботи про соціальну адаптацію нечуючих в соціуму, методичного посібника про роль перекладача жестової мови в судочинстві. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Привітаюся жестовою мовою. Думаю, наші глядачі вже запам'ятали цей знак. Ну, а ми, друзі, рухаємося з вами сьогодні в такому темпі. От зараз я пропоную вам разом зі мною переглянути відеосюжет, який відзняла моя колега Ольга Руда. Власне, про команду, яку ви їй порадили, так? Так. Ця команда існує з 2016 року. Називається вона «Мілан», гравці якої є слабочуючі або зовсім глухі. Зібрав цю команду тренер Олексій Карабак. Власне, більше ми про цю команду дізнаємося із наступного сюжету. Я думаю, і вам буде цікаво, дуже цікаво подивитися, да, його. Давайте дивитися. Сьогодні Олександр проводить підготовку футболістів без головного тренера. Хоча для нього це не вперше. У 2016 році хлопець приїхав з Одеси задля участі в команді. Показав себе гарним гравцем та організатором. Залишився в Миколаєві. Став капітаном та помічником Олексія Карабака, засновника команди «Мілан». Завжди з нечуючими працювати складно, але якщо буде інтенсивне тренування, то і гра вдасться. Наш тренер сам веде підготовку та запрошує інших тренерів, чуючих, а я є його помічником. Інколи буває складно, але ми справляємося. Інтернаціональна команда «Мілан» заснована у 2016 році. У її складі 15 чоловік. Основні гравці і тренер – це люди з вадами слуху. Учасники команди з різних міст та сіл України і не тільки. Тут є гравці родом з Одеси, Херсону, Очакова, Миколаєва і навіть з іншого континенту. Темношкірі сенегальці та гамбійці швидко влились в колектив. Абдулла відразу залишив рідну Гамбію, отримавши запрошення з України. Перше, коли я сюди приїхав, страшно було спілкуватися. Я боявся за свою безпеку. Але коли я почав поступово вивчати місто, ходити по вулицям, знайомитися, місяць-два, деякий час пройшов, я почав вільно спілкуватися. Я тут вже 2 роки. Я вже добре знаю вулиці, добре знаю людей. Вже зараз все нормально. У батьків Абдули ще 6 дітей. Всі вони мають нормальний слух. А хлопець у 4 роки перехворів на застуду. Відтоді слух почав погіршуватись, аж до повної глухоти одного вуха. Дуже радий, що потрапив до команди. Дякую тренеру. У Гамбії мені ніякої би перспективи не було. Там все однакове, якесь нецікаве. Я тут розвиваюся, можу бути гравцем команди та тренувати свої здібності. Захисник команди Дмитро має знижений слух. Він може розрізняти звуки, тому йому легше сприймати вказівки тренера та орієнтуватися в ситуації на полі. Говорить, що футболом марить з дитинства. Намагається не пропускати важливі трансляції матчів улюблених команд. З нашим тренером Олексієм Карабаком спільну мову ми знаходимо дуже добре, бо він також нечуючий, такий як ми. Він добре знає психологію глухих і тому нам легко з ним працювати, він нас розуміє. А ось у 24-річного воротаря Бориса Кускувальського футбол не лише захоплення, а й професія. Віднедавна юнака прийняли до складу збірної України серед нечуючих. Каже, глухота для нього не стала на заваді розвитку у футболі. Якщо хочеш цікаво жити, просто роби це. Мені доводилося стикатися з непорозумінням. Бачив, що чуючі люди не розуміють мене. Тоді я намагався показати прості жести або написати на записці те, що мені потрібно. Нічого страшного немає, це звичні ситуації. У кожного гравця у Миколаївському «Мілану» свої історії, свої проблеми і досягнення. Ці хлопці знайшли свій шлях в житті. Вони долали непорозуміння і досягали успіху, бо працювали над собою. А ще, мабуть, і тому, що слова «стоп» ніколи не чули. Отож, переглянули сюжет, ваші враження. Дуже цікаво і приємно бачити тих хлопців, які вже стали дорослими, адже я їх знаю з самого дитинства, коли вони всі навчалися в школі нечуючих нашої Миколаївської. І дуже приємно і пишаємося їми. Вони мають дуже великі досягнення та такий короткий термін. Ну, друзі, як ви бачили, ми віртуально з вами познайомилися із футбольною командою «Мілан». І сьогодні будемо разом
так само вивчати мову жестів, тому що потрібно розуміти всіх, потрібно бути на одній хвилі з усіма. І в нашій студії вже є мої помічники, які будуть разом зі мною сьогодні вивчати жестову мову. А саме Вікторія, моя колега з ведуча новин, та наша Марина, адміністраторка програми «Нового дня». Доброго ранку вам, дівчата. Давайте вони в нас... Ага, стоп! Покажіть, будь ласка, нам Марину, вона вже вивчила цей жест. Доброго ранку. Здорово. Я думаю, Вікторію потрібно навчити цьому жесту, так? Я здається, трошки піддивилася. Доброго ранку. Да, колошічки так проводимо. Да. Добре. Які в нас здібні учениці. І сьогодні у нас тема з вами, власне, знайомство. Паралельно з цією темою будемо вивчати нові слова. Ой, нові літери. Літери нові. І наскільки я розумію, літери – це ще не найголовніше у жестовій мові. З цього починається навчання жестової мови, оскільки багато жестів, вони починаються з комбінації рук або пальців, саме з дактильної азбуки. Тому починати треба з дактильної, жестової дактильної азбуки. Угу. Так. А потім згодом вже можна буде навчитися показувати цілі слова, да, і словосполучення. Так, вже коли знаємо літери. Ну, давайте тоді все ж таки розпочнемо з літер. Так, починаємо з літери М. Це у нас третя порція літер. Третя, вже. Так, третій урок сьогодні. І так, літера М, комбінація пальців, як от ми три можемо показати, от це така, і вниз опускаємо, літера М. Будь-якою рукою можна робити, чи лише? Це, ну, взагалі робиться правою рукою, угу, і показується правою рукою, значить, літера М. Оскільки до першого заняття ми вивчили вже літеру А, ми можемо скласти склад «ма» і показати слово «мама». Воно повторюється, ці два склади «ма», «ма». І ми вже можемо показати дактильно слово «мама». Слідуюча літера «К». «К» показується, от як ми два пальці хочемо показати, тільки це показати треба такою боковою частиною «К». Вона трошки так рухається, ця літера, уперед, різко так, і один раз «К». «К». Літера «Л». Ми показували літеру «М» трьома пальцями, а це двома пальцями «Л». І прочитати також неважко. І можемо скласти склад із буквою «А». «Ла», «ла». Ну так, повторимо, так? Або «ла», «ма». Ма. Ма, так. Ну, треба потренуватися, щоб навчитися правильно і, ну, так, не швидко, но складно, щоб от получилось слово. Я думаю, поки ми дійдемо до кінця, дівчата, подумайте, які можна було б слова от саме з цими літерами, які ми ще не повторили. І будемо вчати. Так, продовжувати, так. І голосна літера «Я». Вона трошки отак от пальчик накладається один на одний і показується «Я». Обов'язково, щоб вказівний палець був, так? Ну, так тримати вам, щоб легше було, тримайте інші пальці, щоб вони не заважали, добре бачити оцю літеру «Я». Так. Ось так, і чи ось так? Вона показується отак горизонтально. Угу. Так. Тому що, якщо ми цю літеру «Я» прикладемо до себе і таку будемо показувати «Я», це позначає жест «егоїст». Тому дуже важливі ці рухи пальців і рук, тому що це може означати інші, якісь, мати вже інше значення. Тому так ми показуємо букву «Я». Якщо ми вже знаємо літеру «Л», «ля» можемо показати, співучий такий голос, склад «ля». Буковка «Л» і «Я». Отак отримується «ля», показується. Так. Тобто не так вже просто вчити жестову мову за допомогою картинок, тому що тут побачиш, начебто... Ну, значення наче одне, так, а виправляти треба і значення цьому надавати. Літера «И». Літера «И», значить, отак комбінація пальців. Мізинець рівно, а довгий пальчик, він отако поруч знаходиться. А він не виходить, літера, щоб його рівно тримати. Виходить, у вас рівно він тримається. Літера «И». Ну, наприклад, можемо скласти «М» і «И». «М», «Ми». Так? Якщо жестами показати, то «ми» – це «ми», отак, отакий жест, да, це «ми», так. А якщо ми покажемо дактильно «М», «И», «Ми». Так, літера «У». Літера «У» показується «У». Отак, два
останні пальці, і вона також показується, наче так вниз. Не таку, не вгору, не цей, а вниз вона тримається рука таким чином. І літера Ю. Літера Ю дуже ми навчали на прошлому уроці букву Е. От так, от як букавка Е, тільки ми догори піднімаємо мізинчик, і в нас як зображена буква Ю. Бачите, паличка і кружечок, буква літера Ю. Із позначених літер, які ми сьогодні вивчили, можна скласти слово килим. Давайте спробуємо. Це таке велике слово, але літера К. Я пам'ятаю, що її треба. Так, трошки так. К, И. Так, виходить. Л, Ки, Ли. І ще раз повторюємо. Л, Ки, Ли. І закінчуємо літерою М. Килим. Ну, треба працювати над пластикою рук. Трошки незвично для людей, хто не володіє жестовою, але згодом це можна натренувати, таку пластику пальців та рук. Власне, давайте все ж таки проанонсували, що ми сьогодні покажемо, як знайомитись, як відбувається знайомство. Декілька, будь ласка, фраз. Наприклад, я народився в місті Миколаєві. Я народився, значить, вказівним пальцем ми показуємо я. Можна показати так рукою я. Народився, від, як дитина народжується, так от і показується, значить, двома руками. Народився в місті, оце місто. В місті Миколаєві. Миколаїв вже показуємо буковку «М». Ми можемо повністю показати дактилем слово «Миколаїв», але ми не всі ще літери вивчили, тому скорочено… Я народився в місті. Да, в місті Миколаїв. Ми можемо показати одну літеру «М», а проговорити ми пам'ятаємо, що обов'язково в жестах використовується артикуляція. Тому ми показуємо «Миколаїв», повністю проговорюємо це слово, а показуємо одну літеру «М». Я народилась в місті Миколаєві. Так. Щодо чоловічих і жіночих закінчень? Народився, народилась. Якщо я показую на себе, значить це жіночого роду. Якщо ми там про хлопця говоримо, хтось народився, то ми показуємо, це так дівчинка буде, бік літера В. Пам'ятаєте, чому ми казали, що це важливо вивчити? Літера В. Прикладаємо до підборідка, це дівчина, а це хлопець. Оце хлопець. І якщо ми говоримо, що хлопець народився в місті Миколаєві, то ми показуємо, хлопець народився в місті Миколаєві. А якщо живу в Миколаєві? Я живу, отак показуємо, життя, живу, це і дієслово, і прикметник. Живу в місті Миколаєві. Бачите, які здібні дівчинці. Молодці дівчата, у вас добре виходить. Скажіть, будь ласка, дівчата, от, наскільки для вас є корисними такі уроки жестової мови? От, зокрема, чи можете ви використати їх в своїй професії, або, можливо, в побуті, або десь вільний час? Чесно кажучи, я вже давно сама хотіла навчитися жестової мови. Я вже неодноразово підходила до Тетяни, але мене якось не виходило з часом. Мені здається, що це, в принципі, дуже корисно, як і для себе, як для людини, щоб мати ширший кругозір. І щоб, в принципі, спілкуватися з людьми, які навколо тебе. Оскільки багато разів не можуть люди спілкуватися, ну, наприклад, пояснити, що вони хочуть якісь ліки, чи може комусь зле стане, чи ще щось. У таких ситуаціях, мені здається, дуже важливо знати хоча б якісь жести, які базові, щоб допомогти або пояснити, або сказати, де можна щось взяти, куди пройти, і чи хоча б банально дізнатися, що трапилося. Крім того, що це дуже цікаво та незвичайно, така мова, до того, що вона може допомогти у звичайному житті, наприклад, так, комусь допомогти на вулиці, хто звернеться, чи просто порозумітися із такими людьми, бути з ними ніби на одній хвилі. А ще, мабуть, ця мова допомагає, знання цієї мови допомагає тим, що, от, зокрема, ми в даному випадку журналісти, і нам доводиться спілкуватися з різними людьми. І іноді дуже важко розговорити ту чи іншу людину, а якщо тим паче в неї є вади слуху, і думаю, якщо продемонструвати, що ти хоч трошки знаєш жестову мову, то це буде… Це дуже буде приємно сприйматися нечуючою людиною, бо їм дуже незвично бачити на вулиці незнайому людину, якщо вона знає жести. Хай трошки, хай якісь, ну,
обмежені жести, але їм дуже приємно це бачити і сприймати. Ну і я хочу сказати, вивчайте жестову мову, це буде дуже приємне спілкування з нечуючою спільнотою. Друзі, дякуємо, що ви були разом із нами. Сьогодні ми вивчали жестову мову, вивчали, власне, як вітатися, розповіли вам, чому потрібно вивчати жестову мову, вивчили нову порцію літер. Я думаю, що Тетяна Макушева обов'язково передивиться цей випуск, якщо раптом не дивиться нас в прямому ефірі у Фейсбуці. І вивчить всі слова, букви разом із нами. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Приходьте до нас ще. Добре.